Змагання в лицарських обладунках та спалювання язничницьких ідолів у Дніпрі пройде святкування Хрещення Русі 1030 років. Захід відбудеться на березі річки Самара на території Богородицької фортеці вже цієї суботи, 28 липня. На свято з міського бюджету витратять майже 250 тисяч гривень. Родзинка, власне кажучи, заходу. Це буде театралізоване дійство, яке представить усім гостям міста епізоди з Хрещення Русі. Працюватимуть локації на всі смаки. Тут буде і фудкорт, і хендмейд, і майстер-класи. Після 17 години планується проведення рок-концерту.